Рідна мова для білорусів-утікачів у Львові. Білоруський кризовий центр відкрив школу, де біженці з сусідньої України вивчають те, про що на батьківщині навіть не мріяли. Нинішні учні – це лише ті люди, які вимушено виїхали з Білорусі через репресії та загрозу для життя. Про їхні мовні успіхи просто зараз Марічка Кужик розкаже. Шановне господарство, рада вітати усіх вас на черговому уроку нашої білоруської мови. Ось так з вітання білоруською розпочинається урок в класі, де за партами лише дорослі. Всі вони – білоруси-втікачі. У Львові я з кінця квітня десь так. Взагалі з Білорусі я ще раніше виїхав, вилетів. Ну, я не можу сказати докладно, які обставини були у мене, які мене примусили з'їхати з Білорусі, але я можу сказати так докладно, що це було дуже небезпечно. Кості 27, він IT-фахівець, своє прізвище не називає. Чому саме поїхав з Білорусі, не уточнює, бо боїться за рідних, які там залишилися. За півроку в Україні хлопець самостійно вивчив українську, а тепер у школі покращує знання, зокрема граматику. Якщо ти їдеш в якусь іншу країну, ти маєш вчити мови цього народу, цієї нації, якої ти будеш жити. Українську викладає львівський журналіст та волонтерка, а от білоруською вчать самі білоруси-втікачі. Пан Олесь – доцент. На батьківщині був керівником товариства білоруської школи. Прийшлося шукати притулку на українській землі. Товариство білоруської школи обвинувачується у організації протестів 20-21 года. Трохи більше, ніж за рік після тамтешніх виборів з Білорусі до України через переслідування втекли кілька тисяч людей. І тут багато з них почали вчити рідну мову, адже у Білорусі білоруську не вчать ні в школах, ні в вишах. Її витіснила з вжитку російська. А коли підходиш до банкомату і кнопка вибору мови там російська, білоруська, англійська, отполірована російська, білоруська була як нова, ніхто особо не користувався. Мова живе, поки є ті люди, які її носителі. Ці мовні заняття відвідує два десятки людей. Уроки безоплатні, їх проводять раз на тиждень. Всі пробілоруські і білоруськомовні, вони були названі п'ятий колоною, да, і усі їх вимушені були, скажімо так, вони в більшості своїй вимушені були з'їхати. Коли ви з'їжджаєте в іншу країну, ви ж повинні відати їх історію. У Львові нині, за офіційними даними, живе понад 600 білорусів. І такі зустрічі, кажуть, допомагають їм підтримувати один одного. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Спецкор, 2+2.